Артилерія Збройних сил України успішно ліквідувала російський протиповітряний комплекс «Стріла-10» у Запорізькій області. Удар по ворожому зенітно-ракетному комплексу було нанесено за допомогою реактивного снаряду з американської ракетної системи залпового вогню М-142 «Хімас». Аналіз даних відкритих джерел дозволив встановити місце приземлення ворожого протиповітряного комплексу на тимчасово окупованій території, що свідчить про його нейтралізацію на околиці населеного пункту Мирне у Запорізькій області. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал гривнею через платформу Дяка. Деталі в описі до відео. Слава Україні!